Друзі, всім привіт! Маємо для вас ось таку сантоліну сижу, свіжо копана сантоліна, такий сріблястий колір у неї. Цвіте вона жовтим кольором. Ось так виглядає, має таку відновату кореневу систему. Воно сантоліна не формує такий великий корінь, як лаванда чи інші квіткові культури. Вона має таку культуру. Ось бачите, як вона виглядає. Зараз покажу ще зеленого. Така ще є зелена. Ось теж бачимо ось такі, така коренева система, двохрічна, велика, набита. Ще вставлю вам відео, як вона квітує влітку. Подивитесь, кого цікавить, номер телефону в описі профіля буде. Друзі, всім привіт! Багато хто з вас запитував, пам'ятаєте, як же цвіте наша сантоліна? Ось подивіться, ось так цвіте сантоліна. Вона зелена, ну вона дивиться, великий кущ, розлогий, йому десь 2 роки. 2 роки цьому кущу, і бачите, він розлігся, йому можна зробити форму. Ось такий у нас цвіт. Саджанці такі був у нас на осінь. Зберігайте відео, також буде в наявності у нас сантоліна серебриста та змішана. Так що, хто хоче придбати відео, зберігайте, номер телефону в описі профіля. Саджанці будуть коштувати недорого, приблизно 50-60 гривень, можливо, звичайно, гурт на такі саджанці. Так що, підписуйтесь на канал, чекаю вас восени. Та чому? Звичайно, у нас є, бачите, серебриста сантоліна не відрізняється по цвіту майже нічим з тою зеленою. Такий самий кущ, теж без форми поки що. Ось, подивіться, ось такий гарний цвіт, вона відцвітає. Такі саджанці будуть у нас на осінь, так що зберігайте відео, підписуйтесь на канал. Так само вона пахне, ну просто інший колір. Ну, звичайно, серебриста трішки красивіша, на мій погляд. Та вона не те, що пахне, вона як відноситься до тих таких пряних культур, що дійсно, що прям затинає. Якщо є у вас в дворі сантоліна, то її зразу відчують гості чи будь-які інші люди. Вона має сильний запах, при тому, що береш у руки, зразу на руках залишається запах. Не знаю, кому подобається, кому ні. Мені особисто подобається запах сантоліни. Дуже ароматна рослина.